Шановні присутні, комплекс осінньо-польових робіт в районі вже приближається до завершення. На жаль, цього року погода не дала його завершити до даної дати. І так, на сьогоднішній день, крім залишалося на полях, зібрано 73% від посівів кукурузи, і ще залишається на полі викопаний буряк, так як в свій час його не було вивезено. Ранні зернові та зернобобові на території району зібрані на 100% площі. Це було 14,4. Намолочено 54,1 тисяч тонн при урожайності 37,6 центрів з гектара. Із них це була озима пшениця на площі 12 тисяч гектар, озимий ячмінь 80 гектар, ярий ячмінь 1,5 тисячі гектар, гороха 550 гектар, ярої пшениці 60 гектар, овсу 95, озиме жито 45. Всього зернових і зернобобових культур за оперативними даними станом на вчорашню дату зібрано 32,2 тисяч гектар. Та намолочено 192,9 тисяч тонн при середній урожайності 59,9 центнерів з гектара. Найкращими господарствами району, які досягли найвищої урожайності, це є Прат-Райз Максимко, де урожайність склала 80 центрів з гектара, Сто Мусіївське 78,4, Юнігрей Агро 72 центрів з гектара, і фермерське господарство, це фермерське господарство Шеки 55,5 центра гектара і Перлина 54,7 центрів гектара. Під урожай 2017 року посіяно озимих культур на площі 8848 тисяч гектар. Із них під озиму пшеницю 8727 тисяч гектар, озиме жито 50 гектар, озиме ячмінь 71 і крім того посіяно 129 гектар озимого ріпаку. Планувалося трішки більше, але всі пам'ятають погодні умови кінці серпня-вересня, коли не було дощів. Багато хто із аграріїв не були готові до такої погоди і не знали, чи дійсно воно буде, тому що ті, хто, можна сказати, ризикнули і посіяли, поначалу сходи були зріджені, дуже слабкі, але все-таки допомогла погода в кінці жовтня, в листопаді, коли були і оттепілі, і дощі пройшли, так що на даний час ці посіви знаходяться в задовільному стані. Дай Бог нам, це від нас не залежить, погода зимою, наскільки буде яка погода, щоб вони вижили. Удобрення проведено в повному обсязі, господарства дбають за свої посіви і дбають за нашу безпеку, за нашу продовольчу безпеку. Для підвищення родючості ґрунтів в районі використано фермерськими господарствами підприємствами 4,2 тисяч тонн мінеральних добрив. На сьогоднішній день проведено обробітку ґрунту 42,2 тисяч тонн. Це середня за останні роки, і я думаю, на наступний рік буде під сільськогосподарські культури близько 60 тисяч гектар зайняті площі в районі. Кукурудза, соя. І соняшник. Я прекрасно розумію, що вплив на сівозміну, до якої ми привикли, ще, бо ми діти радянського часу, будемо казати, до цього питання не серйозно, а надзвичайно серйозно відносилися. У мене є просто таке запитання. Юридичний вплив, який-небудь, наше управління, себто вами очолене, має на це чи не має? Є 164-та постанова Кабінету Міністрів, яка регламентує не сівозміну, а процент кожної культури для кожного регіону України – степ, лісостеп, полісся. Але ця постанова має рекомендаційний характер. Все ясно. Вони просто рекомендують, що повинно соняшника стільки-то бути відсотків, солі стільки-то, пшениці стільки-то відсотків. Але самі ці постанові немає механізму, якщо хтось не дотримується, що повинні робити. І хочу довести до відома громадської ради, що у нас була сільгоспінспекція. Вже декілька років ця сільгоспінспекція знаходиться в стадії ліквідації. Останнім часом навіть була закрита лабораторія, і наші аграрії не мали змоги перевірити насінневий матеріал. Ми попрацювали з керівництвом, і на даний час в області працює три лабораторії, це Полтава, Чутово і Лубний, але лабораторія ця працює не в повному обсязі, працює лише один спеціаліст. Наприклад, спеціаліст, який реєструє техніку, він виходить один або двічі на місяць. Все інший час він
на своєму рахунку. І поки не вирішиться питання сільгоспінспекції, там питання вирішується, Держтехнагляд залишиться в Міністерстві аграрної політики, деякі служби перейдуть в Держпродспоживслужбу, але поки що це теж. І ця інспекція також контролювала. Був спеціаліст в Держгеокадастрі чи в земельному відділі, який контролював використання земель. На даний час це теж функції немає. Знищення доріжного покриття, і за це ніхто не несе ніякої відповідальності. Так, ви дивіться, з цим, щоб боротися, це пересувний ваговий комплекс потрібен, правильно? Чи можемо якось вплинути на те, щоб там, чи силами району, чи звертатись в необхідні організації для того, щоб закупити цей комплекс і щоб він працював у нас на теренах нашого району? Тому що, ну, все ж таки, я так вважаю, що хтось повинен відповідати за розбиті дороги. Зараз йде фура везе буряк випадає по дорозі, буряк знищує цю дорогу. І ми тільки що пані Самойлову прислухали про те, що використання бюджету, який відновлено на відновлення покриття, там по деяких сільських радах 56%. Про великовагові комплекси дійсно я їздив, був у Полтаві, розглядалося це питання на одній із комісій. Запрошувалися і представники «Укравтодори», служба автомобільних доріг, і «Укртрансінспекція» була. І дійсно сказали, якщо буде закон підписаний, те, що вам сказав, що він вже є внесений в Верховну Раду, що про передачу повноважень органів місцевого самоврядування щодо управління сіткою доріг загального та місцевого користування на органи місцевого самоврядування, то буде розглядатися, що так як у нас, допустимо, об'єднана громада, вони зможуть закупити ваговий комплекс, прийняти тоді туди працівника, поставити людину і працювати. Але на даний час ні Лубенська районна державна адміністрація, ні один із вас не може вийти на трасу і не можуть заборонити рухатися тому самому транспорту, тому що ви візуально не можете встановити, чи є у нього перевантаження, хоча ви бачите, і наскільки це перевантаження. Тому законодавчо воно на даний час ще не врегульовано. Буде все прописано. Ті самі мани, чиї вони? Чиї вони? От ви знаєте, да. Проще було б прийти не сюди на громадську раду, а зайти у Верховну Раду і сказати, хлопці, хватить їздити по дорогах, хватить їх бити. Понимаєте, може б тоді повернулися обличчям до всіх людей. Тому що, на превеликий жаль, от там вставали синчахи ці, туди вже маршрутка не ходить. Понимаєте, то про що ми балакаємо? І всі ви бачите, не треба далеко йти, я вчора, будучи в Калайдинцях, ідуть дафи перегружені, у школі отак усе дребежить, і вони всі йдуть де? По відремонтованій дорозі. Да, по відремонтованій дорозі. Лубни, Чорнухи, дорога відремонтована. Подивіться, що вони вже біля школи, вони обратно його видалюють. Так про що ми балакаємо? Да. Так це і совість водія, і совість перевізника. А ще одна, в мене така думка, ви розумієте, усі, хто їздить, і дорожники лукавлять, тому що якби тобі в них чи немає дітей, чи немає транспортних засобів, навіть того самого велосипеда, коли ремонтують одну ямку, закидали, а рядом три, залишили, як то кажуть, для того, щоб нам робота була. Тому що якщо все зробити гладко, то на завтра не буде тоді чим робити. Я цього не розумію. І тому я вам кажу, давайте спільними зусиллями. Давайте від громадської ради я вам ще одне наголошую. Я прошу, тепер уже я прошу, в принципі, від сьогоднішньої громадської ради, ви знаєте, ми піднімали питання. На службу автомобільних доріг ми писали, до мене приходять люди, і знову ж таки, знак Лубенський район. Я вкотре пишу і писатимемо, і прошу вас підтримати від громадської ради, щоб ми ще раз звернулися. Іванці, 218 кілометр плюс 991, при капітальному ремонту дороги Київ-Харків-Дужанський, стела була зруйнована, і на даний час тоді ні вже договір розторгнутий, а у нас межового знака, що це Лубенський район, як не було, так і нема. Нами з вами, точніше, було вже запропоновано ескізну пропозицію, ми колись розглядали, пам'ятаєте, направлено воно, тоді ні було все, але розгляду питання немає, написано, хоча воно буде зроблено. Я прошу, щоб ми сьогоднішнім датою, прошу внести протокол, все-таки ще раз підняли питання перед Укравтодором служби автомобільних доріг щодо відновлення цього межового знака. Давайте свою, в принципі, Лубенщину підтримати, хай знають, що це Лубенський край також. Чомусь в інших областях у нас є, а на Лубенщині немає навіть чепухи, написано, що це в нас район. І по знаку Лубенський район, і по цьому питанню, в якому ми це обговорили. До поліції звернення. Да. По всьому, винос грязі, великоваговий комплекс. Третє питання, листа підготувати до звернення до наших великих народних депутатів, які обрані народом, саме що вони наєсть народних. І розіслати їм. Подивимося, що вони нам дадуть яку відповідь стосовно цього закону про ваговий комплекс. Олександр Ильич, совершенно верно, щоб вони не